Я констатую. Я не проти, я позитивно до цього відношуся. Тому що у центрі взагалі немає парковок і я тільки сам. Ви будете готові лишити тут машину, а далі йти пішки? Звичайно. То дякую. Місце. А може і буде. Я нічого не маю проти, бо парковок в Франківську катастрофічно не вистачає. І тому, якщо люди хочуть будувати, хай будують. А ви будете готові лишити тут машину і пішки йти в центр? Буду готовий. Тому що в центрі поїхати неможливо. І краще поставити тут під охороною машину і собі легенько перейтися в центр, прогулятися і подивитися на видатні місця Івано-Франківська. Та в принципі було б добре, бо нема машин для лишати. А ви готові лишити тут машину і пішки йти в центр? Думаю, що так. Місто розбудовують, а нема де парковочних місць не роблять. Тобто не проти, щоб це було? В принципі не проти. Сталося це до цього дуже добре. А ви готові лишати тут машину і пішки йти в центр міста? Так. Тобто ви за? За, тільки за.